Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. А пане Олександре, оперативна ситуація по Херсону і по Херсонщині, бо ми бачили, що і от буквально кілька годин, мабуть, тому знову був новий обстріл. А чим били і яка ситуація? Ну, якщо казати, там дійсно воно і за сьогоднішню ніч, вона така була дуже неспокійна по всіх районах міста Херсона, були обстріли. Ми мали там поранену вночі, то що відбувалося зранку. Знову таки наші вороги не спали, і вже маємо загибло. І обстріл знову ж таки стосується. Мені здається, вже вони використовують всі види озброєння, які є сьогодні у них, і це більше нагадує, знаєте, такі, ну, не прицілити точно, тому що не знаходяться там ні військові об'єкти, ні якісь інфраструктурні. Це, ну, місця, ну, скажімо, такі публічні місця, в яких, ну, можуть знаходитися люди, але знаходитися, ну, лише цивільні, лише люди, які проживають в цих там будинках, в цих регіонах чи в районах. Тому не де сказати, в чому ціль або в чому сенс цього обстрілу, ну, дуже, оцих обстрілів дуже важко. А чи якось вони змінили тактику, я маю на увазі, чи стало жорсткіші ці обстріли? Вони ж і так само були неприцільними, так, раніше? От вони переважно артилерію застосовують, чи щось іще? Ну, дивіться, якщо вже там всі херсонці, вони вже добре відрізняють, я думаю, що сьогодні було використано, цю ніч було використано і можливості цих градів, і артилерія, і я так розумію, що є там самоходниці, артилерія, яка там пушки або танки, в яких, ну, от по тих снарядах, які прилітають, ми бачимо, що це там, це свольна артилерія, яка там, ну, багато є. Знову ж таки, повертаючи, чи змінили вони тактику? Ну, тактики в них і до того не було. Але принаймні, хоча б можна було казати, що вони десь б'ють по критичній інфраструктурі або по тих місцях, де можуть знаходитися там військові об'єкти, умовно. Хоча я так розумію, що вони точно не мають і цієї інформації. То зараз, ну, це чітко такий терор, який відбувається стосовно цивільного населення. Це чітко терор проти майна наших громадян, які ще залишилися тут, скажімо так, неушкодженим. Тому будинки, лікарський заклад, який був сьогодні обстріляний, в якому вже знаходилися люди, які вийшли на роботу, працювали, і пацієнти знаходили. Тому казати, знову ж таки, про те, що вони мають якусь мету, ну, дуже важко. А громади Кізомес, Береслав, вони найчастіше просто у зведеннях фігурують. І виходячи з тих зведень, з тої інформації, яку ми маємо, ну, там взагалі не лишилося нічого живого і цілого. І чіпляються вони саме в ті громади, які на узбережжі Дніпра. Ну, дійсно, там село Кізомес, то воно вже, знаєте, таки нагадує вже повністю зруйновану таку землю, яка, враховуючи, що вони, скажімо, поцілюють туди кабами, так званими цими керованими авіаційними бомбами, то там тільки вирви, воронки і руйнування, які є сьогодні, воно дійсно, воно знаходиться на березі річки Дніпро, ну, або притоків цього Дніпра. Ну, а селище, не селище, а місто Береслав і прилеглі селища, там Казацьке, все воно розташовано близько до Каховської ГЕС. Мені так здається, що вони вже, знаєте, використовуються для максимального залякування, ну, намагаються, принаймні, залякувати Збройні Сили України з тим, щоб, ну, як вони вважають, що це місця найможливішої атаки там з боку Сил оборони України. Тому я думаю, що тому і є стосовно цих населених пунктів такий терор. І дійсно всі такі прирічкові, будемо казати, населені пункти на звільненій території Херсонщини, вони дуже потерпають від цих кабів, вони дуже потерпають від обстрілів щоденних. І, ну, і кількість снарядів, вона не рахується одиницями, це дійсно там десятки, а що стосовно всієї області, це сотні. 3-4-5 сотень снарядів, які прилітають на Херсонщину за добу. Жахливі цифри, пане Олександре. А що з медичними закладами? Бо ми от бачили сьогодні інформацію про приліт в лікарню в самому Херсоні. А взагалі хоч щось ціле з медичних закладів в деокупованій частині області залишилося? Як люди отримують допомогу, якщо вона їм треба?
Ну, я вам скажу, що жодного закладу на території обласного центру і взагалі на території деокупованої Херсонщини цілого немає. Вони в будь-які, скажімо так, характер, вони намагалися в перші дні, це точно вони намагалися поцілити по цих об'єктах, вони для них були чомусь такими, знаєте, найбільш привабливими цілями і використовували вони їх як цілі для ураження. Але, ну, знаєте, херсонці – це така, напевно, окрема категорія людей, які швиденько ліквідують наслідки цих обстрілів, і ми продовжуємо працювати, продовжують працювати наші медики, які показують, що вони дійсно так само герої. І всім мешканцям Херсонщини медична допомога надається в повному обсязі, проводяться. І, ну, будемо казати, більшості це не в непланові операції, але є і планові операції, які відбуваються, є і ті, ну, будемо казати, необхідні заходи, які використовуються для того, щоб підтримувати життєдіяльність наших херсонців, які... Ой, пане Олександре. Олександр Самойленко з нами. Сподіваємось, по-новому зараз зв'язок. Олександр Самойленко, голова Херсонської облради. Пане Олександре, ви є? Є. Пане Олександре, ще хотіла запитати, стан дітей після цього інциденту на дитячому майданчику в Херсоні, там дитина чи то знайшла, чи то принесла в пісочницю вибухівку, а що з цими дітьми і чи є якісь результати попереднього розслідування? Ну, я зараз не готовий доповісти там повністю по цьому інциденту, але діти сьогодні під контролем лікарів. І я дуже хотів би ще раз, користуючись нагодою, оголосити і батькам, і всім взагалі, що будь-який підозрілий предмет, який знаходиться на будь-якому місці, він не може бути там, не можна його чіпати, не можна їм користуватися, тому що, ну, ворог видається до таких хитрощів, що ми навіть собі не уявляємо. Територія Херсонщини залишається найбільш замінованою, найбільш, скажімо, небезпечною територією в Україні. Та й, напевно, в всьому світі. Та це точно. Пане Олександре, а щось нажміть, щоб ми вас побачили? Бо чуть чуємо, а бачить не бачимо трошки. Я не знаю, це зв'язок. Це такий. А взагалі, чи триває якесь розмінування і чи можливе воно, бодай, на тих територіях, які там можуть використовуватися під сільське господарство? Чи просто банально ДСНСівці не встигають, бо окрім того, що, бачимо, окрім того, що були заміновані ще росіянами, то ще ж є ці боєприпаси, які не розірвані, уламки там? Ну, знаєте, якщо казати там боєздатність російської армії, то вона, знаєте, як вся армія, так само їх всі боєприпаси, вони мають, ну, дуже сумнівне походження і дуже сумнівний, знаєте, ефект, який в їх використання. Більша частина їх дійсно не взривається, вона залишається не розірваними на аграрних там регіонах, це на полях, всі наші поля, всі наші дороги, вони заміновані сьогодні, там працівники ДСНС, працівники Міністерства внутрішніх справ працюють в цілодобовому режимі щодо, скажімо так, деактивації цих вибухових предметів. Але, ну, треба розуміти, що бомба, міна, граната – це, ну, такий предмет, який може знаходитися в будь-якому місці, він може бути, ну, так схований під час прильоту, бо є такі, є на великій глибині, вони залишаються. Тому, на жаль, ми маємо дуже багато епізодів, коли дійсно там і під час сільськогосподарських робот є підриви аграрної техніки, підриви людей. Ну, так само, як ви казали там про те, що діти на дитячому майданчику знаходять вибухонебезпечні предмети. Тому я ще раз кажу, що ворог настільки сьогодні, ну, будемо таке слово, загадив Херсонщину, що навіть, я думаю, що не один рік знадобиться нашим ДСНСникам, нашим вибухотехнікам, які, я ж кажу ще раз, працюють, і вони дійсно герої, вони працюють цілодобово, але дуже велика територія сьогодні забруднена цими всіма
скажімо, предметами, і дуже важко їм працювати в цих умовах, умовах постійних обстрілів, умовах, ну, скажімо так, прямої видимості, там, де стосується це прилеглих територій до, скажімо так, лінії зіткнення з ворогом. А пане Олександре, а тимчасово окуповані території, яка там ситуація, чи є у вас інформація? Ну, тимчасово території на сьогоднішній день вони потерпають в першу чергу, напевно, більше від, скажімо, того тиску, який здійснюють окупанти. Ми сьогодні маємо там інформацію про те, що вони там і виганяють їх з їхнього власного житла для того, щоб там селити своїх, це поселяти своїх там військових. Вони намагаються сьогодні встановлювати якісь там терміни отримання документів російських. Вони, ну, вони будь-яким шляхом намагаються цих людей залякати, затягнути. Постійна дезінформація про те, що Україна про них не думає, про те, що Україна про них забула, що влада України не піклується про людей, які знаходяться на окупованих територіях. Крім того, є багато інформації щодо того, що не використаний або бракований боєкомплект, який є в російській армії, вони його ховають, закупують, вони його заміновують, залишають на цих територіях. Вони не вірять в те, що вони залишаться на цій території там, ну, на довгий час. Тому вся територія, яка прилягає сьогодні до річки Дніпро, я маю на увазі Лівобережна, вона вся замінована, вона сьогодні там буде виглядати умовно в розтяжках. І я думаю, знову ж таки, що ми побачимо дуже багато негативних наслідків, які залишаться після окупантів, після того, як ми там звільнимо цю територію Херсонської області. А ситуація з примусовою мобілізацією на тимчасово окупованій території Херсонщини, чи є дані про це? І чи є якісь рекомендації для людей, як цьому опиратися? Ну, рекомендації, знаєте, вже було висказано дуже багато, і хочу сказати, що нам треба в першу чергу розуміти, що Росія – це ворог, і війська, які знаходяться там, це війська ворога. Тому будь-які перемовини з ворогом, вони несуть в собі лише негатив. Не можна домовитися з людиною, яка прийшла тебе вбивати. Тому, знаєте, якщо казати, що вони не бережуть воїнів, ну, чи солдатів, яких вони призвали зі своїх територій, то, повірте мені, всі ті, які будуть, ну, примусово там, знаєте, втягнути в цю війну там з території Херсонської області, вони точно опиняться на найгірших участках там фронту, де в них вижити дуже мало території. На рекомендація будь-яким чином уникати взагалі там стосунків з ворогом. Якщо є можливість виїжджати з території окупованих, будь-яким шляхом приїжджати на територію України і, ну, не окуповану територію України. Ми чекаємо кожного херсонця, ми дуже там боліємо за кожну родину, яка знаходиться там, і впевнений в тому, що, ну, найближчим часом все ж таки Сили оборони України допоможуть нам звільнити всю цю територію і, знову ж таки, привести нашу землю в нормальний стан, звільнивши її від ворога. Дякую вам дуже, пане Олександре, і за цю розмову, і за вашу діяльність. Олександр Самойленко був з нами, голова Херсонської обласної ради. Говорили про ситуацію на Херсонщині.